порізати салат олів'є, приготувати. Бо тому, що ми всього варили раненько, усьо цей. Зараз уже поріжу моркву. Не хочу на сіточку. Мама каже, що на сіточку, знаєте, тут таке. Я що сьогодні кажу, не хочу. Я раніше дуже любила, зараз ріжу все сама. Морквочку зараз уже бігом. Ще яйці зараз поріжу. І салат. Мама допомагає. Ви не говорите сьогодні, ні? До людей. Та що не говорю. Доброго ранку всім. Я їм всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Сьогодні понеділок, Да. початок тижня. Щоб були всі здорові, мир, щоб було. Та й таке. Така у нас робота. Хлопці ще загрузили, на прицепі був трошки мусор, нам ж треба прицепа. Ми поїхали десь там на мусорку відвезти мусор. Тут у нас недалеко якраз. Всім доброго ранку ще раз. Почали вже збирати цибулю, бачите, її треба ще сушити. Ну таке, почалася зборка урожаю. Пішли, Боже, помагай нам. Спасибо, прийшли мені люди допомогти. Як то кажуть, без людей нема нічого. Всім Боже, помагай. Буде возити чоловіки. Вона вигнила. Да, так, гнило не все. Ні, гнило не так гнусень, так? Так, ще я буду гнило ловити, чи що? Хочу вам показати, як цього року вигляде. Ну, дуже, подивіться, яка гарна, ніби нічого. Зверху вимацаєте тверда, а знизу вона гниє. Цю цибулю ми викидаємо, перебираємо, кажу, торік була набагато краще, як цей рік. Та нічого, буде перегній, кажу. Дивилася новини, що ви думаєте? Я дивлюся, попадається мені Денчика Лисого, згоріла машина. Я ж його знаю особисто. Я вже так себе накрутила, що там сталося, яке, що до чого. Ви знаєте, знайшла його нову сторінку, бо стару, виявляється, йому удалили. Я бачу, що його пару днів немає. Стару удалили, знайшла нову сторінку, подивилася, машина зірвалася, згоріла, зробилися там якийсь конфлікт. Я не розумію, що знайшла кусочок відео у тіктоку, знаєте, і з вами наступний сторі скину, що там робилося, а все, знаєте, такі деталі в нього на цій новій сторінці. Брат пішов до сестри, вони щось там дивляться, чи граються, щось такого. Дякую за подарунок. Цибулі зібрали, цибулі достатньо. Так що і ще треба там з нею дещо зробити. Одну процедуру. Так. Що робимо? Чотири. Так. Дивіться, на рахунок реклами, то в моєму інстаграмі є другий профіль Compuration. Туди заходите, і там є вже детальна інформація. Якщо вас зацікавило, пишете і вже там далі. По ходу діла буде. Все. Дякую. Дякую за подарунок. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Так, чого не співаєш? Трошки перепочину. Я із села Бернове. Пам-пам-пам-пам-парарам-пам. Па-па-пам. Нема у мене дівчини. Так. Блогером стати захотів. Тому що
є ціль, і хочу її виконати також. Саморозвиваюсь, щось пробую нове. І ось так. Ми розійшлись. Розійшлись, бо були на те свої причини. Так. Я не знаю, чи вона дивиться мій ефір. Це треба в неї питати. Не можу це знати. Бо людей досталь. Тому... Всім привіт, всім доброго вечора. Так, мама знала за дівчину. Так, Ілона у своїй кімнаті. Так, дякую, дякую. За розочку. Цибуля все good. Вибрали, сушиться, все повибирали. Я із Чернівецької області, сама менша область в Україні. Так, дякую, дякую вам. Я по знаку зодіака риби. Дякую, дякую за розочку. Всім привіт. Можу десь 18, ось так, підтягнутися. Я веду ефір. Мама у своїй кімнаті. Привіт. Да, я зроблю завтра відео тренування. Ви завтра хочете ефір?